Прийміть найщиріші вітання від братів Маньовського монастиря з нагоди Дня вашого Духа. Хай всемилостивий Господь щедро підтримує вас у вашому подружньому житті, хай обдарує вас багатьма дітьми, які будуть вам на потіху, на радість, а Матір Божа завжди вас оберігає і покриває своїм гомофором. І хай Матір Божа допоможе вам у вашому подружньому житті постаріти на одній подушці разом з дітьми і ставником. Хай вас ця Матір Божа і Ісус Христос оберігають і завжди допомагають. Важко буде, не буде легко. Десь колись буде легше, десь колись буде важче. Але пам'ятайте, що ви є одне єдине. Хтось спотикнувся, допомогти. Спотикнувся чоловік, допомогти ще. Разом. Разом, рука за руку і кажіть. Хай Бог вас благословляє і оберігає. Христос Воскрес. Дякую.